Доброго ранку, в ефірі новини. Медичну комісію, на якій визначають придатність юнаків до строкової військової служби, пройшли призовники Кропивницького, Світловодського, Голованівського районів та міста Кропивницьке. І це 27 юнаків, розповів Суспільному начальник відділу обласного військового комісаріату Андрій Лисенко. Каже, за осінній призов у Кіровоградській області планують призвати на службу 730 юнаків. Призовників мають оглянути 8 лікарів, один із них – психіатр. Моя задача – зрозуміти, чи готовий він до змін, пов'язаних зі службою в армії, зі стресами. Якщо в мене якісь підозри, що він не впорається, я його відправляю на більш глибоке обстеження. За своїми психологічними та психічними показниками не можуть служити приблизно 2-3% призовників. Відправляти призовників до військових частин, в яких вони проходитимуть службу, почнуть 8 жовтня. Закінчиться призовна кампанія 31 грудня. Буде перевірятись їх, притягались вони до кримінальної та адміністративної відповідальності, буде перевірятись їх рівень освіти, рівень фізичного розвитку. І відповідно до всіх показників ми будемо призначати їх у відповідні команди, у відповідні військові формування. Навіть є бажання відслужити 11 місяців, а потім по можливості щось піти на контракт. Якщо буде така можливість, якщо мені, звісно, предоставлять. Я не бачу якогось дальнішого будущого, якоїсь промисловості, де я працюю, чесно, на заводі металургічному, а хочу спробувати себе якось більше в цій воєнній сфері. Детальніше розповімо у денному випуску новин. У Кропивницькому ветеринарно-реабілітаційному центрі громадської організації «БІМ» захворіли 14 собак. Через це там ввели карантин. Про це Суспільному повідомила голова організації Катерина Дорош. За її словами, захворіли собаки на чумку. Це вірусна хвороба, яка уражає шкіру, слизові оболонки, органи дихання та травлення у собак. У центрі живуть 258 собак. Хворих тримають окремо у цих приміщеннях. За словами Катерини Дорош, хворіти тварини почали 3 тижні тому. За цей час перехворіло 68 собак. Все, що в нас відбувалося, тобто це висока температура, це всі симптоми, ну, ми вважаємо, що це чумка. І також, якщо наша собачка, яку ми прилаштували, і ну, господарі робили її аналізи, то виявилася чумка, то з цього випливає, що у нас вона захворіла, і тобто ця хвороба таки є чумка. Нагадаємо, минулого тижня карантин оголосили в притулку громадської організації «Щасливий пес» у селищі Нове. Там захворіли 10 собак. Тепер туди не приймають тварин, повідомила співзасновниця притулку Алла Гавриленко. Як діяти в екстрених ситуаціях та надавати медичну допомогу, вчитимуть сьогодні студентів та викладачів Кропивницької філії Донецького медичного університету. У тренуваннях візьмуть участь працівники екстреної медичної допомоги, загін швидкого реагування Червоного Хреста та рятувальники. Про це розповіла співорганізаторка тренувань Таміла Асірєва. Це тренування, на які викладачі повинні зорієнтуватися по ситуації. Тобто є легенда, на яку вони повинні відреагувати. Відреагувати вони повинні яким чином? Вони повинні евакуювати себе і студентів, у яких вони проводять пари, з університету. По легенді у нас така ситуація, що в комп'ютерному залі відбулося замикання і взрив. Тобто є постраждалі, яким потрібно надати домедичну допомогу. Як відбулися тренування, ми розповімо у денному випуску новин. Акція «Подаруй бібліотеці книгу» відбувається в Кропивницькій філії Донецького медичного університету. Збирають книги до Всеукраїнського дня бібліотекарів, який відзначатимуть наступного понеділка. Про це Суспільному повідомила працівниця бібліотеки університету Світлана Остапенко. За її словами, за 5 днів зібрали 500 книг. Це переважно навчальна література. Приносять книжки студенти та викладачі. Долучитися до акції можуть усі охочі. Більшість медичного, так як бібліотека медичного вузу, але приносять і історія України, історичні, художня література, психологія. Ось такі підручники. Така акція приносить велику користь, тому що студенти хочуть вивчати не тільки свої спеціальні науки, але і розвиватися морально. Дуже важливо, щоб наша бібліотека поповнювалася новими виданнями, це як виданнями наших викладачів, так і періодичною публікацією. Особливістю наших видань є те, що вони розроблені декількома мовами.
Наприклад, оцей посібничок, математичні методи обробки медико-біологічної інформації, вони розроблені трьома мовами, і ми можемо використовувати як для навчання наших студентів, так і іноземних студентів. Сьогодні я приніс видання журналу українського медичного часопису. Чому? Тому що він має інформацію, яка може бути комусь актуальна, комусь знадобиться в майбутньому. Ви дивилися ранкові новини. Наступний випуск очікуйте в ефірі о 13:30. Вдалого усім ранку і вдалого змістовного трудового дня. До зустрічі. Вітаю вас в ефірі Суспільного. Ви дивитесь прогноз погоди на 26 вересня. Для вас у студії працює Костянтин Шутенко. Синоптики обіцяють мінливу хмарність без опадів. Віятиме південно-східний вітер зі швидкістю 5-10 метрів за секунду. У області температура вночі коливатиметься від 5 до 7 градусів, в день від 16 до 18 градусів. По місту температура вночі становитиме 6-7 градусів, в день близько 17-18 із позначкою «плюс». Радіаційний фон по місту та області складатиме 14 мікрорентген за годину. Залишайтеся на нашому телеканалі, побачимося згодом в ефірі UA Кропивницький.